У Кропивницькому відбулися антитерористичні навчання. Перед силовиками поставили завдання відпрацювати алгоритм дій, коли існує пряма загроза національній безпеці. Загалом до участі залучили близько 200 поліцейських, нацгвардійців та співробітників СБУ. За легендою навчання, озброєні терористи взяли в заручники глядачів в театрі, вимагали 10 тисяч біткоінів та гелікоптер. Відпустити людей пообіцяли за умови, якщо правоохоронці звільнять в'язнів, яких запроторили за грати – за державну зраду, шпигунство та організацію терористичних актів. У разі відмови погрожували забруднити в місті питну воду та підірвати автостанцію. Завдяки злагодженої взаємодії всіх правоохоронних органів області, терористів вдалося оперативно швидко знешкодити, а заручників звільнити.